У селі Біла Церква на Рахівщині відкрито новий газогін, який забезпечуватиме район блакитним паливом. Новий газопровід протягнули від селища Солотвино сусіднього Тячівського району. Автоматично Рахівський район перейшов з категорії, який майже один із небагатьох районів України був не газифікований, вже частково газифікований. Що труба діаметром 220 мм дозволяє в подальшому проводити газ до інших населених пунктів, зокрема до селища Великих Бичків. І я в подальшому впевнений, що так і буде, газ буде в нас і в Бичкові.